Буквально зараз будемо з'ясовувати подробиці. Пане Юрію, вітаємо вас. Да, доброго дня. Скажіть, будь ласка, на тому аудіозаписі, який викладений об'єднанням «Самопоміч», він відповідає дійсності? Крім голосу, більше нічого. Але хто його влаштував, я знаю. Ідентифікуйте ту людину, другу. Виявиться, що це людина з самого близького оточення самого Семенченка. Тобто це такий підлаштований якийсь перформанс, змонтований запис для... Це було зроблено завчасно для того, щоб я тільки не йшов на вибори, але побачивши той результат і побачивши реальну підтримку людей у Кривому Розі, на цьому не зупинилися деякі діячі і вирішили повністю скомпрометувати. Але я не хвилююся, я вірю в партію, я знаю, що вона розбереться. Пройде час і вона викине з своїх лав різних аферістів. Я знову буду в «Самопомічі». Боротьбу не припиняю, з Вілкулами ні про що не домовлявся. А якщо ви ідентифікуєте той голос, який на плюсі, то я вам його можу сказати, що це з самого близького оточення Семенченка. А чому ухвалили рішення не кандидувати, пане Юрію? Ну, тому що дуже хотілося кандидату бути замість мене в мери. Тому, коли зробили цю нарізку, попросили... Дуже прям в ультимативній формі, що я, ну, мабуть, трохи недостойний, але люди розставили все на свої місця. Я вийду з Семенченком, як самовисуванці, на любі вибори, стану з ним на любий округ, і ми подивимося, у кого більша підтримка людей. Пане Юрію, а коли ви оці звинувачення отримали, почули на свою адресу? Та я їх чую вже давно. Задача вся в тому, щоб зачистити поле, щоб ніхто, ну, ні одна партія не могла конкурувати з опозиційним блоком у місті Кривий Ріг. Для цього вони або купляють, або залякають, або компрометують. Різними способами. Але я впевнений, що політрада трохи не розібралася. Я думаю, що вона розбереться і все стане на своє місце. Тобто політрада помилилася, взявши на віру якісь неправдиві докази? Так, 100%. А ви будете, ну, звертатися до суду, я не знаю, ну як розбиратися, намагатися довести свою правоту? Це політичне рішення, я його поважаю. Угу. Ну, але все ж таки, от у вас є звинувачення на адресу найближчого оточення Семенченка, ви кажете, докази проти, ну, якоїсь конкретної особи, може проти Семена, ви її готові надавати? Ні, тому що ті люди, які весь час мене компрометували і весь час там вели зі мною задушевні розмови, це всі люди, які були біля Семенченка, які там допомагали йому фінансово і так далі. Пане Юрію, а коли відбувалися ці розмови? Важливо з'ясувати і хронологію так само. Оці задушевні розмови, коли, вочевидь, відбувся і запис, про який ви говорите? Зразу після другого туру. Ну, тобто ви зараз свою репутацію виключно шляхом кандидування? Моя репутація – це мої дії. Ніхто в місті в це не повірить, тому що всі мої дії ні на йоту, ні наших партійців, ні на нашого активу, ні на йоту не піддасться сумніву, що ми чесно і відчайдушно боролися з опозиційним блоком. Тому я не хвилююся. Пане Юрію, ми свою роботу докажемо діями. Угу. Докажете діями. Скажіть, дуже важливо просто, як ви зараз це розумієте для себе. А Тарас Чорновіл у нашій студії, він зараз, ну, якщо хоче, долучиться теж до розмови. Але насправді просто, ну, останнє, що від себе хочу у вас запитати. Я думаю, що коли вони побачили цей результат, в них був страх в очах. Для цього їм потрібно було придумати технологію, а потім під цю технологію їм треба був кандидат. І вони все думали і думали, як же ж їм цього кандидата заполучити. В них було два завдання. Перше – усунути Милобога, друге – отримати того кандидата, який їм був потрібний. Тому що їм дуже класний кандидат, їм треба ворог. Ворог в місті. Тоді вони на цьому строють всю свою кампанію. Залякують людей. Дуже вдалий вибір. Я вважаю, що опозиційний блок спрацював дуже класно. Пане Юрію, тут по опозиційному блоку абсолютно зрозуміла ваша позиція. Просто скажіть, перед тим, як Тараса Чорновола почуємо, ви особисто думаєте, що верхівка партійна, вона була не в курсі того, що відбувається цих процесів? Вона була не в курсі всіх процесів, які відбуваються. Я думаю, що буде звернення нашого всього активу
до верхівки і далі подивимося, як будуть розвертатися події. Тут питання вже про якість верхівок будь-яких партій українських, якщо таке може відбуватися. Єдине, що можу сказати, знаєте, я не хочу коментувати ситуацію, в якій я не є добре проінформований. Пане Юрію, я знаю не найкраще, просто в мене інформації мало про нього, але дуже багато інформації про Семенченка, плюс я знаю, як такі схеми розігруються іноді партіям в Україні. Знаєте, так, чисто суб'єктивно, я готовий в цьому всьому, що сказано, повірити на 90% Юрію Милобогу і не повірити тій офіційній версії, які заявляють зараз Самопомочі. Єдине, що я тут скажу одну річ проти того, що сказав Юрій, це коли він каже, що верхівка не знала, верхівка хороша, там внизу бояри погані. Ну, якби я був в такій ситуації, я б говорив би так само. Але я тут, оте єдине, вибачте, але це тих 10%, в яких я вам не вірю. Тому що насправді там дуже нехороша ситуація складається в верхівці Самопомочі, і там прийняття рішень відбувається далеко поза межами партії, в кількох олігархічних колах. Я думаю, оце питання дискредитувати вас приймали не якісь люди з оточення Семенченка, а люди, які з олігархічного середовища, які є держателями акцій саме отого керівництва Самопомочі. Ну, але ще раз кажу, я конкретно в вашій ситуації не берусь нічого коментувати, тому що я не є учасником процесу, я просто це збоку бачу. Я більше вірю вам, ніж тим, хто на вас сьогодні нападають. Пане Юрію, якась відповідь буде? Та я не знаю там всіх цих самих вищих ешелонах, але ви підіть в місто, і будемо, я просто не в місті, я повернуся, я офіційно звернуся до Криворіжців. Актив повністю знає цю ситуацію, повністю він знає про ці записи, з активом я зустрічався, повністю все це ми прослуховували, їм привозили, їх шантажували, щоб вони від мене відмовилися. Вони цих, так сказати, гастрольорів послали куди подальше. Але і їм потрібно було використати весь актив на цих виборах, що ми повністю підтримали. Ми боролися за партію, ми боролися за реноме партії. Тому, ви знаєте, ми 10 років, будучи громадськими активістами, навчали, працювали. Ми не були ні в яких партіях. Ми боролися проти Януковича, проти партії регіонів, нам нічому це не заважало. Ми свій авторитет здобули не Самопоміч, ми просто Самопоміч підняли на інший рівень цієї політичної боротьби. Пане Юрію, а можна уточнити? Можна уточнити такий момент? А от найближча тактика дій. Ви кажете про актив, ви кажете про людей, конкретних людей в Кривому Розі. А що далі ви будете робити? Ви будете до них звертатися? Будуть знову якісь пікети, якісь громадські заходи у Кривому Розі? Чи що? Кого пікетувати? Не треба ніяких пікетувань. Ми знаємо цивілізовані засоби боротьби, з нашими кланами місцевими. Не треба нічого захоплювати, не треба нікого викидати, тому що воно вже себе трохи скомпрометувало, силові дії. Пане Юрію, ну але роз'ясніть тоді, це не суд, ви кажете, що справа політична і рішення політичне, це не пікети, які способи боротьби і доведення, ну врешті-решт утвердження чесного імені політика? Ні, я не буду боротися з Самопоміччю. Самопоміччю ми боротися не будемо. Ми будемо боротися з тим, з ким ми боролися всі ці 10 років. Угу. Для чого нам боротися з Самопоміччю? В Самопоміччі просто є люди, для яких досягнення якихось власних цілей, я думаю, дуже класно вони їх використовують. Ну, вам абсолютно немає сенсу боротися з Самопоміччю, але є сенс завжди боротися за власну репутацію. Тим більше ви говорите, що вона абсолютно... Та ніхто, це все... Ось і все. Туфта, хай скажуть хоч хто-нібудь, що я з кимось домовлявся із... Хто на тих записах? Хто? Хай конкретно скажуть, хто із оточення Вілкула там на тих записах, з ким я там домовлявся? Це можна вести якісь розмови задушевні... Не знаю, вечорами, а потім зробити нарізку і їх оприлюднити. Ну і це просто смішно. Я кажу, що Милобог в Кривому Розі є кістка в горлі. Причому всім. Вони, коли, я кажу, побачили результат, не знали, що з цим результатом робити. Пане Юрію, ми вам дякуємо за те, що ви щиро так з нами поговорили, відверто. Тримайтеся, ми готові вас завжди виводити у прямий ефір, та будемо цю ситуацію тримати у полі зору. Звісно, Юрій Милобог з нами був зараз на прямому зв'язку. Нагадаємо, що саме пана Милобога вчора політрада Самопомочі
виключила та з партії, проголосували за це. Ну, ось така картина. Ну, сумно, знаєте, неприємно. Тим більше людину, от ця навіть його розмова, вона десь викликає довіру і нормальне людське сприйняття.